Привіт, народ! Я знаю, що зараз сезон кабачків, і вам по-любому мама села передала тонну оцих зелених овочів. Я пропоную зробити з них офігенно крутий рецепт джерок. Це класна закуска, до пива і не до пива. Смакує просто бомбезно. Просто взяти перекусити. Навіть краще, ніж м'ясо. В таку жару, такий снек – це то, що треба. Приступаємо до готування. Зараз ждіть, я ще пару штучок закину. Кайф. Коротше, що нам потрібно для приготування таких джерок? Джерок з кабачків. Будуть ще джерки з помідорів. І так, пригодиться кабачок, кабачок, ще один кабачок і ще один кабачок. Ну і все. І ключниця. Ключниця не потрібна. Я просто її використовую, бо постійно гублю ключі. Того в мене є така ключниця від Harvest. До речі, її можна замовити на сайті за посиланням в описі. Так само, як і цю здоровенну бананку. В неї влазить 3 пляшки пива і 2 пачки джерок. Йдете на пікнік, закинули, пішли, випили, все чітко. Замовляйте за посиланням в описі. Ко взяв ключницю, кинув бананку, кинув гаманець, кинув телефон. Телефон, екран не царапається, спокійно ходиш, гуляєш, туди-сюди телефон дзвонить. Виняв, сказав, алло, ні, це ключниця. А знаєте, що найголовніше сюди влазить? Це промокод на знижку від М'ясомена. За промокодом М'ясомен. І так переходимо до приготування кабачерків. Спочатку, що нам потрібно? Це їх помити ретельно, бо вони з базару. І так, що для приготування кабачерок нам потрібно? 2 помідора. Шучу. Ну, 2 помідора теж нам треба, бо я ще з помідорами хочу спробувати. Звичайно ж, кабачки, звичайна сіль. Тут вже нітритний не потрібно, бо ви працюєте не з м'ясом. Значить, приправа з травою, там прованські трави, італійські трави, базилік, орегано, що вам подобається, що вам краще пахне, те й використовуйте. І червона паприка. Вона дуже ароматна, класно пахне, я її додаю до всього. І ще, звичайно, сир витриманий, твердий сир, пармезан. Я використовую не пармезан, бо на пармезан в мене грошей немає, а звичайний твердий сир, витриманий 12 місяців. Я використовую для нарізання кабачків. Ось такий чудо-інструмент. Представте, моя дружина купила оцю штукенцію за 2,5 тисячі гривень. Я казав, що можна просто використовувати ніж і доску, але вона сказала, ні, ця штука класна, вона німецька. Давайте спробуємо, що це за німецька класна штука. Ого, ніхіра собі. Воно реально просто херачить. Там можна пальці оставити. Блін, ну це, звісно, кайфова тема. Я би ножем годину парився на цей херню. Ну окей, окей, я ще подумаю, чи вона потрібна нам, чи я зря на тебе гнав. В цієї штукенці є 2 режими. Я зараз ріжу грубими, вони приблизно 2,5-3 мм. І є ще тонка. Ти просто береш цю штуку, таку переставляєш. Все, і вона ріже відразу тоншими слайсами. Дивіться, оце тонкі, оце грубі. Різницю, мабуть, відразу видно і вам на камеру, і неозброєним оком. В цілому мені, я вже готував і так, мені на тоншу більш подобається того, що вони висихають, і геть як чіпси такі тонесенькі, простенькі, класні. Ці такі вже більш пружні, соковиті, прям висушити їх до хрусткого стану буде довше часу і важче в цілому. Я теж бачив лайфхак, не знаю, зараз немає можливості спробувати, це коли чувак на вилку настромлює картоплю, і просто цим ножем для чистки овочів, просто тако теж слайси фігачить, але мені здається, воно прям дуже тонесеньке буде. Можете спробувати, якщо спробували, то напишіть мені в коментарях, як це взагалі виходить. Це ж, блін, всі салати тепер можна різати. Це восени, капусти купив, нарізав, заквасив, зимну сотку поставив, мекнув, закусив капусточкою і кайфуєш. Ех, мрії мої, мрії. І так, пробуємо помідор нарізати на цю чудо штукенцію. Не порізався, але ногтем зачепив і так очко зжало, що прям пі***. От таку штукенцію зараз попробую, щоб більше не різати пальці, бо я тільки що ногтя зачепив і чуть не об... цей. Ну ви поняли, да? Прикольна тема, мені подобається. Спрощує життя в декілька разів. І хронометраж відео скорочує в 5 разів.
Є два варіанти, як його далі маринувати. Можна прямо в мисці засипати сіллю, зачекати, поки вийде вода, злити воду і тоді викладати на решітки. А можна відразу застелити решітки пергаментом, акуратно собі посипати соллю, спеціями і затракувати в дегідратор. Я зараз буду робити другий варіант. Я буду використовувати ось такі звичайні сітки, але з ними може виникнути проблема, що помідори та кабачки будуть дуже сильно до них прилипати. Того я використовую найпростіший, найбюджетніший варіант захисту від прилипання – це пергаментна папера. І обов'язково, щоб папір був силіконізований, бо якщо звичайний, то до нього все одно прилипне. Застеляємо, так, відриваємо далі ще по розміру, викладаємо. Якщо у вас є ось такі звичайні пластикові сітки до дегідратора в комплекті, то для сушіння овочів краще використовувати їх, або тефлонові сітки теж є, до них, мабуть, не буде прилипати. Але це не факт, бо я не мав з ними справи, тому не можу стверджувати напевно. В цілому я дуже скептично відносився до сушіння подібних штук, бо як можна проміняти овочі на м'ясо, але коли ми вже висушили і я спробував, то це дійсно дуже смачно, і так як мені вже джерки трошки набридли, то це гарна альтернатива м'ясу і взагалі дуже смачно. Завжди пробуйте щось нове, цікаве. Так що якщо буде багато коментарів під відео, то я добавлю собі в асортимент ось такі веганські джерки, кабачерки. І в коментарях ще пишіть, з чого ще можна приготувати подібні штуки. Я буду пробувати і показувати вам, що виходить. Так, одна сітка вже є. Відставляємо її поки в сторону, беремо іншу. Кабачерки. Кабачерки. Так, на другу сітку я починаю викладати помідорчики. Помідори дуже гарно порізалися, мені подобається. Як цей слайсер працює з ними, я би вручну, от шо-шо, но помідори точно я би вручну так не порізав ніколи. Єдиною проблемою, як на мене, в виготовленні ось цих кабаджерків є час приготування. Того, що щоб їх приготувати, треба 12-15 годин, в залежності від товщини. Ми готували і тоненькі, і грубші. То тоненькі в нас сушилися 12 годин на температурі 40 градусів, а грубі десь 14-16 годин до повного висохання. Як на мене, це дуже довго, багато витрачається електроенергії і просто по часу довго, блін, чекати джерки. Я ніколи не думав, що овочі будуть сохнути довше, ніж м'ясо. Так що в цьому плані м'ясо перемагає. Далі рівномірно, гарненько посипаємо сіллю. Якщо любите багато солі, то сипте багато. Якщо любите ледь сольоне, то сипте мало. Мені якийсь чувак в коментарях під моїми відео в тіктоці, де я роблю джерки, писав, що він використовує 30 грам солі на кілограм м'яса. І я просто офігів. І він каже, то мало, я хочу більше, я хочу, щоб вони були на смак, як анчоуси. Будь ласка, але я в себе на виробництві такого робити не буду, бо це просто жах. Гарненько все посипали сіллю, тепер чекаємо кілька хвилин, коли кабачечки піснуть трошечки, і будемо посипати спеціями. А поки я підготую сир, натираю твердий сир, боже, як я його люблю, на тертку. Старайтесь так, щоб у вас виходили якомога менші шматочки. Ось такі тоненькі малесенькі. Бо якщо так прям тягнути його, то у вас будуть виходити довгі, і мені такі довгі не подобаються. Якщо вам такі довгі подобаються, так, використовуйте їх. Цікаво буде зараз ближче до кінця літа спробувати висушити кавуна. В мережі несеться обговорення про мариновані кавуни. Так що пишіть в коментарях, хочу сушений кавун, і я його приготую. Як мені сказали, це називається фріпси. Помідор. Це ягода, фрукт чи банан? Напишіть в коментарях. Хто перший напише правильну відповідь, той молодець. А я поки посипаю все спеціями. Для маринування я використовую звичайні прованські трави та паприку. Ви можете використовувати будь-які трави, які вам подобаються, які пахнуть чи які не пахнуть. Можете посипати гострим перцем, чорним перцем, білим перцем. Чим завгодно, що вам смакує. Тому тут немає жодних правил. Так, далі я посипаю паприкою, але тільки кабачки. Помідори не посипаю паприкою, бо мені так не хочеться. Дивіться, як воно вже красиво виглядає. Так, і далі зверху все легенько посипаємо пармезаном. Якщо любите багато сиру, то сипте багато, якщо не багато, то не багато. Треба сипати багато сиру, бо я люблю багато сиру. Я не знаю жодну людину, яка не любить багато сиру. Сипте сиру, весь сир сипте, який у вас є вдома. Взяли і весь висипали на помідори, і буде смачно. Все, крапка. А якщо серйозно, то сильно багато не сипте, він просто попсипається вам.
все виклали, все засипали спеціями і пармезаном. Далі, як завжди, акуратненько все заправляємо в дегідратор. Далі виставляємо температуру 40-45 градусів і сушуємо 12-16 годин в залежності від товщини ваших слайсів. Бажано кожні декілька годин просто дивитися, як вони себе почувають. Коли вони вже стануть геть хрумкі, знімаєте і смакуєте. Ось тільки я насушив вчора фріпсів цих. Виглядають вони просто офігенно. Ось так виглядає помідор, ось так виглядає кабачечок. Можете зробити ось такий бутерброд і засмакувати. Не, це реально. Без жартів, це дуже смачно, дуже класно. Якщо ви зібралися дивитися футбол, пити пиво чи пити будь-що до футбола, це просто офігенна тема. На наступні матчі Євро я буду їсти тільки таку штуку. Немає жирів, як в чіпсах. А смакує в рази краще. Того рекомендую всім мужикам попросити своїх дружин купити їм величезний букет, щоб вони вам приготували отаку штуку. Або якщо ви не рукожопі, то можете самі приготувати. Забув. Саме головне, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар 16 слів на тему, як я провів своє літо. Ну не буду я нічого в руках тримати, мене руки, блін, в маринадах. Ну то давай свої покажи.